Шестеро закарпатців отримали нагороди від президента. Званнями «Народний» та «Заслужений» нагородили діячів мистецтва, а також природоохоронця та волонтера. Віра Баганич – перша виконавиця пісні «Плине кача по Тесині». Співачку нагородили відзнакою «Заслужена артистка України». Жінка займається співом із дитинства. В 61-му році вона почала працювати в Закарпатському народному хорі. Однак із великої сцени їй довелося піти. Треба було тільки все веселе співати. А я в основному співала балади, і тому я співала тільки до 79-го року. А через 18 років, як я пішла на пенсію, я підняла потихеньку весь свій матеріал, який я записувала, і видала книжку «Співає Віра Баганич». І видала касету «Співає Віра Баганич». Найвищу відзнаку отримав і художник в другому поколінні Степан Шолтес. Він вважає, що кожний митець несе відповідальність перед тими, хто споглядає його картини, і вірить, що полотно може створювати певну ауру у приміщенні. Без доброго настрою і, так би мовити, з добрими почуттями я не приступаю. Тільки з такими почуттями приступаю, поганими не приступаю до роботи. Бо не знаю, воно якось через можечок, через підсвідомість передається, і треба то цінувати. Звання заслуженого журналіста України отримала Тетяна Літераті. На державному рівні відзначили її проект «Втрачений Ужгород». У своїх матеріалах журналістка розповідає про довоєнну архітектуру міста Надужем та про його мешканців. Працюю в Закарпатському державному архіві в Берегові, де зібрані довоєнні матеріали, і так само спілкуюся з родичами тих людей, про яких я розповідаю, намагаюся. Шукаю їх по всьому світу, чесно, і в Ізраїлі, і в Америці, і в Угорщині, Словенщині, всюди, де вони є. Також звання «Заслужений художник України» отримала Мирослава Росул. Олександра Балегу нагородили званням «Заслужений природоохоронець», а Валерій Мурга отримав президентську відзнаку за гуманітарну участь у антитерористичній операції. Виставка ретроспективних полотен мукачівського художника Івана Романюка триває в галереї «Ужгород». Відвідувачі експозиції можуть оглянути близько 40 робіт майстра, які створюють написану пензлем справжню оду срібній землі. Кожна персональна виставка – це перш за все велика відповідальність автора. До неї справжні художники готуються заздалегідь. Багато років, десь із 2004-2005 і дотепер. Тут є в мене є тут 36 картин. Різні є картини – і зима, і літо, і осінь особливо. Полотна – це сповідь душі і серця художника, путівник із міст усього життя, його любов і відданість природі. Автор щедрий на красу і ліричне світосприйняття, майстер з надзвичайно правдивою, реалістичною колористикою у своїх полотнах. На полотнах Івана Васильовича передана наша природа, наша золотая осінь закарпатська, наша зима закарпатська, яка неповторима. Я думаю, що Іван Васильович їх передав точно так, як вони в дійсності є. На картинах світ захоплень автора, а це край, де Іван Романюк живе впродовж півстоліття. Франківщина, яка зростила майбутнього майстра, щедро поділилася своїм талантом із Закарпаттям. Срібна земля зачарувала митця з першого погляду і донині не відпускає його з полону своєї незрівнянної краси. По природі він лірик, він такий ніжний поет, співець краси Закарпаття, для якого милий закарпатський пейзаж, для якого вже традиційні ракурси і краєвиди. Персональна виставка Івана Романюка триватиме в галереї «Ужгород» до 8 жовтня.